актриса Крістен Стюарт не перестає дивувати нас своїми перетвореннями. Буквально нещодавно зірка перефарбувалась в блондинку, а вже сьогодні вона знову наважилась на експерименти над своєю зовнішністю. Вся справа в тому, що Крістен практично підстриглась під нуль. Свій новий образ 26-річна актриса продемонструвала в Лос-Анджелесі під час презентації фільму «Персональний покупець». Співачка Віра Брежнєва порадувала шанувальників на сторінці в Instagram романтичним образом. Віра продемонструвала прозоре вбрання з пікантним декольте від дизайнера Яни Розковалової. Плаття в підлогу передплатники порівняли зі шторою та фіранкою. Чужі діти ростуть дуже швидко. Здавалося б, зовсім нещодавно Олена Кравець тільки готувалась стати мамою вдруге. А насправді її двійнятам Вані і Каті вже виповнилось по 5 місяців. Чого тільки не зробиш на честь свят. І вже разом зі стандартними привітаннями Олена вирішила порадувати шанувальників фотографією малюків. Учасники дуету «Потап і Настя» Олексій Потапенко і Настя Кеменських, яка декілька тижнів тому вперше після травми зважилась на тривалу пробіжку, вже активно займається спортом. Так Настя поділилась світлинами ранкової пробіжки зі своїм тренером на сторінці в Instagram. Цікаво, що вранці до спортсменів долучився і Потап. Продюсер також виклав фото зі заняття спортом у фотоблог.